продукти, взуття, одяг чи послуги. На це скаржаться вінничани. Щодня в департамент адмінпослуг в мерії надходить до десятка таких звернень. Тому планують в ньому відродити відділ із захисту прав споживачів, ліквідований 2 роки тому. Сьогодні, кажуть управлінці, городяни все частіше незадоволені товарами. Контролювати і перевіряти їхню якість будуть фахівці новоствореного відділу. Коли Державна інспекція із захисту прав споживачів реагує на запит впродовж 10 днів, то міська діятиме оперативніше. А також тісно співпрацюватиме з муніципальною поліцією, санепідемстанцією та ветеринарною службою Вінниці. У нас не було ніколи мети там накласти якісь адміністративні правопорушення чи якісь штрафні санкції. Для нас сьогодні елементарна річ. Нам необхідно навести порядок. Нам сьогодні необхідно координувати роботу всіх служб не шляхом залякування підприємців, а шляхом їхнього розуміння. І цей відділ – це не є карательний орган, який буде накладати якісь штрафні санкції. Хоча, відповідно до повноважень, ми будемо мати можливість оперативно реагувати для того, щоб навести порядок у разі, якщо підприємець не зрозуміє, що треба до цього дотримуватися.